Невідомо, чи наступного року буде стільки ж багато снігу, як цьогоріч. Саме тому дубинські студенти та учні вирішили не втрачати можливість і зберегти зимову казку у снігових фігурах, які ростом не менші за людей. Ідея організувати акцію «Подаруй собі свято» виникла несподівано. Її організатори розповідають, просто стало жаль, що сніг розтане і про нього не залишиться жодної згадки. Тому учні та студенти місцевих навчальних закладів швиденько знайшли лопати, фарби і, незважаючи на холод, взялися за роботу. Холодно чи не холодно, тут вже немає різниці, тому що при процесі так мовити, побудови цієї скульптури, так мовити, зі снігу, то вже холодно не відчуваєш. Розігріта позитивними емоціями дубинська молодь створила у центрі міста ціле казкове містечко. Чому їжак? Зима тепла, от він зарано прокинувся, не розчитав зиму. Як довго стоятиме і чи дочекається їжак весни, залежить від погоди, а також від того, чи не зруйнують безшкетники снігові фігури, що підіймають настрій перехожим. Всі з дітьми йдуть, показують, і діти стараються вгадувати, де яка фігура зображена, і видати, з якої казки чи з якого віршка даний персонаж. Мені дуже сподобалися ці всі фігурки. Вони мені нагадують, ну, таке враження, що я попала ніби в якусь казку. Не уявляю, правда, як це робили. Мені дуже хочеться, щоб вони простояли тут якнайдовше. І я хочу сюди прийти зі своєю сім'єю і буду намагатися проводити якомога більше тут часу. На виготовлення казкового містечка молодь вирішила не зупинятися. Біля центральної ялинки студенти Дубинського медичного коледжу розпочали будівництво ковзанки. Буде великий дракон, щоб діти могли, там сходинки будуть, та й сковзанка буде. Надіюсь, що задум вдасться, розфарбуємо, будуть морози, залємо водою. Світлана Федик, Мирослав Демчик, з Дубна для інформаційної програми «День».